Церква вспоминає важливого і для нас святителя Германа Парижського, єпіскопа, котрий у VI віці подвизався, будучи особливо строгий у життю, як коли був монах, навіть много не любилося другим, і навіть його одного разу за його строгость кинули в тюрму. Но потім, ставши єпіскопом Парижським, він продовжав бути таким строгим в поведінці в одежі. Тобто така була простенька в нього одежа, що казали, ну чому владика мусить бути такий у одежі простеньків? А він видів у тому важливо зберігати смирення. Якщо він з 15 років почав вже своє життя, то ставши по просьбі короля парижським єпіскопом, показав висоту смирення, а при тому він дуже старався, щоб богослуження було красиве, щоб проповідь була красива. А такий талант мав і такий дар Божий, що врачував калік і зганяв бісов, а комусь послав якусь річ благословенну, сам прикоснувся, і передали ту річ хворому, котрого не могли привезти, то по милості Божій той хворий і зцілявся. Важно ще ввідіти, що він старався випускати на волю людей всіх національностей. Він хотів проявити до кожного смирення. І люди казали, він не простий єпіскоп Герман, він як ніби возрождений з старих часів, ще один такий був святий Діонисій. А тепер, споминає Германа сьогодні Парижського, вспомнимо ще одного святого, котрий війшов в історію Парижа також як православний святий, мощі якого маємо і ми в нашому соборі. Це наш святитель Іоанн Сан-Франциський Шанхайський. Будучи вихователем нашого протоієрея Василія, котрий похований в нашому храмі, а він був студентом у православній семінарії у южній часті тоді Югославії, тепер Северна Македонія, спеціально була відкрита семінарія для виходців із Підкарпатської Руси, наших хлопців-русинів. І от там наші хлопці зустрілися з святим, пізніше з ним переписувалися, а він їм, коли вони йому розказували, де служать на Карпатській Русі, як той народ благочестивий, як держить кирило-мефодіївські традиції, удивлявся, називав, що дійсно Карпатська Русь – чудесний осколок, який зберігся з древніх часів. Ну, важливо нам сьогодні порівняти нашого святого Іоанна Сан-Франциського із святим Германом. Ведь у Парижі ходив святитель Іоанн теж, або в простій обуві, або босий. А підрясник мав простенький, десь там зашитий. Тобто видно було, що бідність прямо була видна. І сказали йому, може не треба. Навіть купили йому обув, а він йшов по Парижі босий, а обув поклав на плечі, перев'язаний. Но таку мав силу молитви, що коли просили його православні, а мало ганьбилися такого святого кликати на молитву простенького, а його молитва чудесно ісціляла, то тоді многі і римокатолики Парижа казали, які ви православні щасливі, що маєте такого святого. Не ганьбіться, що він смиренний, бо й у нас колись був парижський єпіскоп Герман, дуже похожий на вашого. Ми сьогодні кажемо, Господи, ми привикли бачити начальство у самих дорогих костюмах, годинків депутатів по $100 000,
щось, дома великі, машини великі, плаття великі. Звісно, видимо і священиків при красивих одежах. І нам дивно такое розуміти і видіти, но сьогоднішнє життя заставляє нас і ще раз подивитися, що сила священничих слов і його молитв не залежить від красоти рис, а від сили молитв, які йдуть від уст і серця. Ну точно так же з кожним нашим чоловіком. Сила твоя не в тому, що ти похвалиш себе, яка в тебе молитва. Зачастую тайна молитва буває во 100-крат сильніша, ніж молитва відкрита або десь розхвалена. Сьогодні Римлянам Павел пише у 4 главі, що той наслідник Царства Божого, котрий в Церкві Христовій перебуває і є уважний до навчання Церкви Христової. Тільки віра в Христа Ісуса сподобала нас бути дітьми Божіїми. Так колись написано було: «Я поставив тебе отцем многих народів пред Богом, котрому він повірив, животворящим мертвим і називаючим несуществуючее, як существуючее», процитував слова пророка Ісаїї. І того, що Господь благословляє нам, ніколи не розслаблятися в тому, що обіцяно нам Богом. Тому що Бог вірний, що пообіцяє, той виконує. І в Євангелії сьогодні видимо, як Господь напоминає не всякий говорящими: «Господи, Господи, вийди в Царство Боже», но лише тот, ко творить волю Божу. І в той день, в послідній день суда, многі скажуть: «Господи, не Твоїм ли іменем ми пророчествували? Не Твоїм ли іменем бісов ізганяли? Не Твоїм ли іменем чуда творили? Господи, та ми Твої». І тоді об'явлю їм, каже Господь: «Ідіть від мене, я ніколи не знав вас. Одійдіть від мене, ділаючи беззаконня». Господи, ми скажемо сьогодні: «Боже, да за що? Так вони іменем Твоїм пророчествували, іменем Твоїм бісов ізганяли, чуда творили іменем Твоїм. За що Ти їх ізганяєш?» І відповідь Господа: «Я ніколи їх не знав». Бо згідно вчення Христової православної церкви, ті оказалися вне православної церкви, вне рамок границь церкви Христової. Боже, ми послухали Твій призов, ми пішли по путі, котру казала канонічна православна церква єдина спасаюча. Благослови, що возирає на подвиг Германа Парижського і Діонисія Парижського, а й споминаючи і нашого парижського єпископа святителя Сан-Франциско і Шанхайського, благослови, щоб ми, видя образ наших святих, старалися також в житті бути максимально скромні в одежі, в поступках, в словах, но май щирі і благословенні в молитвах. Бо так поступаючи ми, діти Божі, в вічності в'єднано з Германом Парижським і з нашим святим, і нашими всіми святими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.